Чим ближче до вирішальних сутичок у парних зустрічах, тим більше зашкалювали емоції та напружувались нерви, особливо у юних учасників команди. Втім, легких суперників за медалі чемпіонату Європи не було ні в кого. Ввечері розпочала боротьбу і одна з зірок команди Марина Литовченко. Спочатку вона відіграла пару разом з юною Іриною Шинкарьовою, а пізніше й обіграла британців разом з постійним напарником у міксі Віктором Дідухом. Мали сітку на 16, але так як ми сіяні першим рейтингом, то ми пропускали і чекали, хто прийде в 8. Зараз ми зіграли з командою з Великої Британії. Зіграли добре, 3-0 в цілому, задовільні своєю грою і рухаємось далі. Далі два чвертьфінали зіграв Максим Ніколенко. У міксі з Іриною Шинкарьовою він здобув перемогу 3-1 у зустрічі з іспанцями. Завдяки моєму напарнику прийшла гра трішки легше. Я під кінець розслабилась більш-менш. До цього я дуже сильно хвилювалась, мене дуже сильно зажало, і тому дуже тяжко пройшла моральна гра. Я досі хвилююсь. Виграли ми призери, 100% призери. Ми будемо грати в полуфіналі, можливо, вийдемо ще далі. Але це перша моя буде медаль, яка взагалі щось важить, і тому я дуже щаслива. А у парі з Віктором Дідухом Максим Ніколенко потрапив на суперників з вищим класом. Уільям Вілсон та Джошуа Стейсі вирвали перемогу з рахунком 3-1. Ми грали з хлопцями, які є в вищих класах, і нам було дуже складно показати найкращий свій рівень теніс, тому що вони дуже часто нав'язували свою гру. Але, дяка Богу, ми віддали всі свої сили і... Але шкода, що не досягли того результату, якого хотіло би. Взагалі зіграв марафон. Мені здається, я зіграв найбільше ігор з усіх спортсменів, хто є на турнірі. Я грав з 10-ї, от, і зараз 8-ї ми тільки закінчили. Я зіграв 5 ігор, 3 в парі і 2 в змішаній парі. І я дуже змучений, взагалі ніг не відчуваю. У півфіналі чоловіча пара Лев Кац та Іван Май впевнено виграли в іспанців Джорджа Кордона та Андера Чепаса з рахунком 3-0. Якщо часто виграє Аді, то нам комфортно, бо він правша, а я лівша, і то дуже складно для суперників, якщо хтось двоє лівшів або двоє правшів. Але, на жаль, у фіналі наші хлопці з рахунком 2-3 поступилися польським тенісистам Пьотру Грудженю та Патрику Чайновські. Вітаємо українців зі срібною нагородою. Пишаємось. Підтримують всі, бабуся моя любима, мама. Всі підтримують. Дуже дякую всім болівальникам за те, що дивитесь. Слава ЗСУ! Валерію Власенку з Наталією Косміною трохи не вистачило сил у півфіналі. Вигравши другий і третій сет, українці програли четвертий і п'ятий. 3-2 на користь польської пари Майкла Макаєва та Єви Чичовської. З іншою парою з Польщі у півфіналі зустрілись і Віктор Дідух з Мариною Литовченко. З рахунком 3-0 синьо-жовті перемогли Уберта Чудівське та Катажину Маршал. Ну, з Віктором ми вже граємо другий рік поспіл, в принципі, зіграні. Маємо вже певний досвід грати разом, маємо певні здобутки, в цілому відчуваємо ритм, відчуваємо гру. І важливо дуже бути зібраними і разом йти і перемагати. Ну, і в цілому разом просто відчувати темп і десь підтримувати один одного. Максим Ніколенко з Іриною Шинкарьовою поступилися угорцям у півфіналі, закінчивши чемпіонат Європи з бронзовою нагородою. У вирішальному поєдинку у півфіналі Ірина Шинкарьова в парі з Мариною Литовченко поступили з рахунком 3-0 Мервей Демір та Несельян Кава з Туреччини. Відтак, бронзова нагорода у наших спортсменок. Головна гра «Мікспар» та єдине командне золото вибороли у фіналі з суперниками з Нідерландів Віктор Дідух та Марина Литовченко. 3-0 і перше місце на п'єдесталі. А загалом у командних поєдинках українці здобули 1 золоту, 1 срібну та 3 бронзові медалі. Я Україні бажаю лише перемоги і дуже щаслива, що маю можливість сьогодні представляти свою країну на міжнародній арені і рада, що є можливість піднімати наш стяг
І також, щоб лунав наш гімн України. Звичайно, я бажаю, щоб скоріше закінчилась війна і скоріше ми могли вже відсвяткувати нашу перемогу. А зараз будемо перемагати для України на спортивній арені. Вітаємо Україну з успішним виступом на парачемпіонаті Європи з тенісу настільного. Українські паратенісисти неймовірні. 6 високих нагород в індивідуальних поєдинках та 5 у командних. А загалом 11 медалей наші спортсмени вибороли у британському Шеффілді. 3 золоті, 3 срібні та 5 бронзових. А також добули 2 путівки до Парижа 2024. Слава Україні!